Як тільки дозволили погодні умови, у Мурнограді взялися за оновлення ліній зовнішнього освітлення. Варто зазначити, що робота у цьому напрямку систематично ведеться не один рік. І навіть в умовах карантину не призупинилась. Несмотря на то, что эпидемия коронавируса вносит свои коррективы, нам приходится отказываться и перераспределять некоторые статьи расхода, системная работа по наружному освещению нашего города, она проходит в плановом режиме. В целом у нас в 2020 году запланированы работы по дополнительной установке светоточек по частному сектору. Если проанализировать цифры, то после того, как мы реализовали проект НЕВКА и установили и заменили 2000 светоточек. За этот период времени мы еще дополнительно установили еще более 500 светоточек. У першу чергу оновлювати лінії зовнішнього освітлення узялися у місцях масового скупчення людей та найбільш прохідних пішохідних зонах. Саме таким є тротуар вздовж центру гармонійного розвитку дітей та підлітків «Бригантина». Цією дорогою місцеві мешканці крокують до автобусних зупинок, магазинів, ведуть дітей до навчальних закладів та гуртків. І не завжди це відбувається у світлий час доби. Тому питання якісного освітлення тротуару назріло давно. Міська влада вирішила підійти до вирішення комплексно та прокласти нову лінію. Встановити міцні опори та енергозберігаючі світлоточки. І роботи вже вийшли на фінішну пряму. На сьогоднішній день в районі Бригантини ми производимо установку антивандальних опор 7 штук в кількості. После чего будет производиться демонтаж старых упор, после чего произведется подключение наружного освещения. Роботи підрядник обіцяє завершити у найкоротший термін. І вже найближчими днями мешканці мікрорайону Молодіжний зможуть оцінити результат. А ось жителі мікрорайону Західний вже мають таку нагоду. Адже роботи зі встановлення нових світильників в місцевому сквері за кошти міської скарбниці виконані. Виділено 280 тисяч гривень на поточний ремонт ліній зовнішнього освітлення. Це встановлення нових ліхтарів біля центру Бригантина, в сквері біля пам'ятника Шевченка і в окремих місцях, де аварійно потребує встановлення додаткових опор і встановлення додаткових ліхтарів. Також за рахунок місцевого бюджету цього року будуть проведені роботи з заміни перегорівших ламп, аварійних опор, кабелю та світлових реле, що вже відпрацювали свій термін. Витратити на ці роботи планують 380 тисяч гривень.